Про так звану монетизацію Ютубу. Доброго вечора, шановні українці, ще раз. Тут деякі кажуть, що я там на комусь наживаюсь там і так далі, і так далі. Ось бачите дохід. Це я так наживаюсь у вас, як ви кажете, деякі в коментарях. Відкриваємо. Для прикладу, за весь час $36.16. Поки я наберу оці нещасні $100, я зароблю більше, ніж пропонує YouTube в особистому кабінеті за Google AdSense. А ті, хто каже, що Мар'ян консультує безкоштовно, він все одно отримує гроші. Це раз. Два. Він отримує гроші все одно з Ютубу. Але як бачите, шановні українці, та з приватних консультацій. От, з цього Ютубу неможливо багато заробити. От дивимось далі. Я, для прикладу, такий ролик показую, да? Який я зняв. Ну, для прикладу, так? Є такий ролик. Що тут пишеться? Бачите? Обмеження триває, перевірка стосовно монетизації самого YouTube ролика. І взагалі в цілому. Ось так. Шановні українці, соціальна мережа YouTube обмежує виплати взагалі українцям стосовно грошей в рекламному кабінеті AdSense. І що саме головне, вони дуже довго не включають цю монетизацію. І коли підросте, для чого вони це роблять, шановні українці? От, коли підросте перегляди, підростуть, половина переглядів не буде зарахована, тому що вони що роблять? Правильно. Пишуть, нібито є обмеження, триває перевірка. Перевірка не може тривати більше там години, як вони пишуть. Нібито. Але я бачив, що буває так, що постійна перевірка відбувається. От, відпишіть, будь ласка, чи стикалися ви з такою проблемою на Ютубі стосовно того, що ось така постійна перевірка ваших Ютуб роліків. І все. І більше нічого. Не монетизації, не реклама, нічого. А ті, хто каже, що я великі гроші заробив на Ютубі, от, будь ласка, я ще раз показую. Хто не вірить, я один із багатьох, хто показує доходи від Ютубу. Ось бачите, як вам, ви кажете там деякі, що я наживаюсь на українцях. От бачите, який дохід за весь час? Це взагалі не про що. В Європі цигарки купити на декілька днів, фактично. Ну, може на тиждень. Оті нещасні 100 євро, які вони пропонують там отримати в Google AdSense. Саме так, шановні українці. Тому я вважаю, що глобальна махінація цей YouTube стосовно виплат. Що саме цікаво, шановні українці, що жоден пін-код не проходить, вони його не відправляють, ну вони там кажуть. Деякі експерти з Ютубу, що потрібно відправляти, повторювати. Так само проблема в чому?
в Google AdSense сума не збільшується грошей. От що вони роблять. І тому порогова сума не досягає $10 уже який місяць. Я це бачу. Тому я не думаю, що YouTube мені якось заплатить взагалі стосовно ось цих всіх роликів. Ну, от, включив монетизацію. Будь ласка. Більше години думав, годину і 3 хвилини. Думав, це YouTube. Він буде все одно з часом збільшувати кількість перевірок. Я помітив, що він збільшує ці перевірки, шановні українці і гості міста Одеса. Що він збільшує ці перевірки і просто не платить. Або платить тільки половину з переглядів. Бо більше половини переглядів за декілька годин можуть набрати декілька тисяч, але вони не будуть враховані. Ті, хто кажуть, що я наживаюсь на людях, Гула наживається як хоче, може і так далі. А те, що я заробляю, я більше заробляю, ніж цей YouTube-канал. Ну, стосовно, я не люблю казати, звісно, про заробіток, як і багато про захисників, але я більш відвертий стосовно цього. Знаєте, що стосовно цього? Саме, що на рекламі на Ютубі ви не заробите великі кошти. От, будь ласка, от, те, що я вам вже показував. Що оці всі кошти на Google AdSense, коли вони там прийдуть, якісь нещасні $100, які з яких я заплачу 30% податку в Сполучених Штатах. Ну, звісно, якщо YouTube буде відсилати мені пін-код, а він може не відсилати мені жодного пін-коду, і не збільшувати кількості суми в рекламному кабінеті Google AdSense доходів Ютубу. Там доход, здається, $9.40. І він не збільшується декілька місяців, тому що Ютуб не хоче рахувати ось ці гроші туди. Чому не хоче, не знаю. Можливо, не хоче. Чи це спеціально. Неважливо. Тобто, що відбувається насправді? Насправді відбувається просто махінація Ютубу стосовно рекламних цих грошей. Ну, як рекламних? Доходів від реклами, це ж доходи від реклами, від показу реклами. Ну, що ті $36? Це взагалі нічого в Україні. Ну, що, як ви хочете сказати, що можна прожити на $36? Звичайно, багато хто скаже, що, для прикладу, великі ролики у великих ютуб-блогерів, щоб ви знали, ну просто, поговоримо сьогодні про це, набирають там декілька мільйонів, правильно? Правильно. І що? Скільки за це платять? В найгарніші часи платили декілька тисяч доларів в місяць. В гарні часи там декілька тисяч доларів. Але потрібно мільйони переглядів. Починаючи ютуб-блогери ніколи не досягають такої порогової кількості переглядів і суми. 2-3 тисячі доларів. Щоб уявіть собі, шановні українці, що якщо ви ютуб-блогер з України, для прикладу, приїхали
туди на захід, в будь-яку країну жити, оті 2-3-2-5 тисяч доларів, це не про що. Щоб зводити кінці з кінцями. Зняти там собі квартиру. І так далі, і так далі. Але не факт, що ви там виживете за такі гроші, за реклами Ютубу. Тому ті, хто каже, що я там барижу, чи що, шановні, адвокати беруть багато раз більше, ніж я. Я просуваю свої послуги, які є не безкоштовні. Я працюю з прямим ринком. Саме так і ніяк інакше. З людьми напряму. І просуваю свої юридичні послуги. А стосовно доходів з реклами з того Ютубу, я його використовую для просування своїх послуг юридичних. А те, що він там копійки заплатить, це взагалі не про що. Якщо він взагалі за це заплатить. Він може взагалі нічого не заплатити. Тому що я вважаю, що YouTube і його політика – це Global American Machination. Ось так от, я думаю. Стосовно великих переглядів, великих підписників, кількості. Це теж все через то накрутки, то збільшення рекламних бюджетів відбувається. Ну як відбувається збільшення каналів-мільйонників, як вони з'являються. Я вам просто розказую, як це з'являється. Я, для прикладу, нічого не накручував. І нічого не вкладував для того, щоб розкрутити цей YouTube-канал взагалі. Все, що я створив завдяки своїм знанням юридичним, отриманих у пана академіка Ківалова Сергія Васильовича. Саме так і ніяк інакше. Я не використовував і не використовую методи накруток. Саме так. Не трачу безглуздо тисячі доларів на рекламні кабінети, щоб в мене були мільйони підписників. Я це не роблю. Я не спонсорую YouTube. Бо не вважаю за потрібним тратити пару тисяч доларів для того, щоб в мене була кількість переглядів там велика чи щось подібне. Звичайно, деякі казали мені, саме мені, свого часу, ти там видали свій канал і так далі, і так далі. Тебе ніхто не буде дивитися. І так далі, і так далі. Що я вам скажу? Я свій канал не видалю. Це перше. Друге. Мій контент. Це мій контент. Якщо вам щось не подобається, є інші YouTube-канали. Ну, так званим експертам з YouTube. О, чат GPT щось написав. Так ось, хочу ще дещо сказати. Ті, що думають, що там великі заробітки на Ютубі. Я б не сказав, що великі заробітки взагалі на Ютубі. Вони в останні роки, щоб ви, шановні українці, знали, взагалі впали у багатьох Ютуб-блогерів. Що українських, що американських, що російських. Саме так. Згадайте, будь ласка, шановні підписники, ситуацію з мусульманкою, яка свого часу пішла розбиратися з керівництвом Ютубу через те, що білим платили тисячі доларів, а їй лише 40 доларів. Як гадаєте, чим це закінчилося? Її вбили. От, неприємна історія, на жаль. Але політика
Ютубу не змінилося з того часу. Чомусь білим більше платять, а деякі не платять взагалі, бо копійки. Ну, багатьом в цілому копійки платять. Американцям там, скажемо, комусь більше, комусь менше. І так далі, і так далі. Тому ті, хто кажуть, що там мільйони можна заробити на Ютубі, там для цього, щоб хоча б, послухайте мене уважно, будь ласка, щоб заробити хоча б 20 тисяч доларів, ну, як деякі кажуть, експерти, потрібно потратити 10 років свого життя, і ще не факт, що у вас буде мільйонна аудиторія, якщо ви не будете вкладати гроші. А я вкладати гроші в рекламу не збираюся. От і все. Я не збираюся кормити дармоїдів з Ютубу. Взагалі ніяк. Ну, я маю на увазі саму компанію Ютуб. Я кормити чи спонсорувати не збираюся. На рекламні кабінети там на тисячі доларів. У мене є на що потратити навіть тисячу доларів. На себе і так далі. Чому я повинен тратити заради того, що, як вони там кажуть, можна більше заробити. Та не факт, якщо ви відкриєте рекламний кабінет на Google AdSense, чи там AdWords, поправте, будь ласка, мене, що ви там багато отримаєте підписників, заробите. Ще не факт, вас можуть ще забанити, гроші відібрати, а послугу не надати. І ви будете потім наймати адвоката, звертатися юридично до посередників, щоб вам, шановні українці, повертали гроші. Ось тому, на жаль, на превеликий жаль, як там нам розказують, що на Ютубі можна заробити гроші. На просування своїх послуг, можливо, можна і заробити. От. В реальній економіці. А віртуально на якійсь рекламі, ви багато в рекламному цьому кабінеті, як вам показував ті нещасних 100 доларів, поки ви не збираєте, декілька років піде вашого життя і мого особистого. Це взагалі цього не вартує. Тому що на просуванні своїх послуг я вже більше заробив, набагато більше за ці 14 років свого життя. Більше заробив, ніж то Ютуб якісь копійки пропонує за ту злощасну рекламу. А в цьому я хотів сказати наступне. Так званим експертам, які там мені писали, рекомендували, що твій контент не зайде. Мені все одно, кому він зайде чи не зайде. Я сюди прийшов не тільки, щоб просувати свої юридичні послуги, а щоб люди стали більш освіченими. Це юридичний контент для того, щоб люди розвивалися і вміли задавати запитання, вміли знати свої права і свободи людини і громадянина. Але, як показує практика, багато хто обирає інший шлях. Ну, який інший? Ну, ми проголосували. Все, тепер ми будемо тікати. Гарний вибір. Молодці. Так і живемо. Тому про великі гроші на Ютубі вам, я вам так скажу, шановні українці. Ютуб – це гарна площадка для просування своїх послуг в системі реальної економіки. Віртуально, щоб ви розуміли, Ютуб копійки платить. Тому, якщо хтось починає
просувати свої послуги на Ютубі, то я вам так скажу, що якусь нещасну $1000 ви на це потратите 5 років вашого життя. А щоб вийти хоча б на 2000 нещасних доларів, вам потрібно мільйони переглядів, які ви повинні будете крутити через вкладування грошей. І ще не факт, що ваш рекламний кабінет в Google AdSense не заблокують, шановні українці. Тому ті, хто каже, що я щось заробляю на YouTube, от, бачите, це великий заробіток, $23, за весь час 36. Ще не факт, що я їх виведу до кінця цього року. Я вже порахував, щоб їх вивести, потрібно буде 11 місяців мого життя потратити на це. Але я ж нікуди не поспішаю. Тому в мене на моєму YouTube-каналі контент пізнавальний, юридичний. Підписуйся, став лайки і роби репости. Я не тільки вас всіх тут зібрав для цього, щоб ви навчились думати, а для того, щоб ви навчились щось робити, а не тільки казати, а що мені робити. Тому думайте про те, що YouTube – це не сфера, де можна заробити великі гроші. На просуванні своїх послуг ви можете заробити гроші для того, щоб існувати, працювати, продвигати свої послуги. Так. Але той рекламний кабінет, як я вам показував і показую, ви там великі гроші не зробите. Візьмемо там того ж Суперсуса, який там 10 років потратив на це з Кріосаном. Ну і що? Щоб заробити якісь нещасні $20,000, вони скільки потратили? 10 років свого життя. А потім, щоб зібрати за рік якихось $20,000, вони чекали рік цього. І це сказати, що фактично це взагалі нічого з Ютубу. Так, копійки. Хтось каже, да, велика сума, там, Суперсус собі купив машину, молодець. Але скільки йому коштувало це нервів, сил, безсонних ночей? Ну, щоб ви розуміли. І що ж зараз робить Ютуб? Правильно. Половину переглядів не зараховую, рекламу не показую. Ну що ті копійки? І саме головне, шановні українці, що багатьом ютуберам починаючим відмовляють медійні мережі, які пропонують рекламу, відмовляють в монетизації ютуб-каналу. Приходьте потім. Ну і що, прийшов потім, теж відмовив. Ваш канал не підходить, тому що ви займаєтеся юридичною практикою. Чи там кошечок та собачок показуєте. От і все. Ютуб – це праця. Кожен день. Але це не означає, що тут можна заробити великі бабки. Тут навіть мільярда гривень ви не заробите. Так, для існування. Не для того, щоб жити та кудись їздити в інші країни. Звичайно, що ні. А ці копійки, там $2,000-3,000, це буде через 10 років, коли
ці 2-3 тисячі доларів в вашій чи іншій країні взагалі не будуть коштувати нічого. Це просто буде місячна зарплата, яку ви підете і заробите. Так само. От і все. І ті, хто каже, що там великі гроші на Ютубі можна заробити. Ні, не можна. На просуванні своїх послуг? Можливо. А в рекламному кабінеті неможливо. Великі гроші. 2-3 тисячі доларів – це не про що. Це так. Щоб, якщо ви живете за кордоном, це так, щоб зняти квартиру, оплатити комунальні послуги і поїсти. От і все. І то ви, якщо приїхали, ви ютубер, ну, для прикладу, ютубер, там, фрілансер і так далі, приїхали в якусь країну Європи, то вам потрібно в глушину поїхати, щоб там жити. Ну, я просто так кажу, що ті 2-3 тисячі доларів – це взагалі не про що. На сьогоднішній день в реаліях світу, в реаліях навіть Америки. Це взагалі нічого. Це місячна зарплата. От і все. З таким же варіантом люди просто йдуть на роботу. Хтось не йде на роботу, а просто на Ютубі заробляє. Але ті 2-3 тисячі доларів – це не про що. Тим паче зараз вони взяли моду просто урізати всі ці ролики. Перегляди. Половину переглядів урізали за декілька годин. Ми не монетизуємо. Так вибачте, за декілька годин можливо, якщо канал мільйонник, декілька мільйонів переглядів. А ви їм не платите. От і все. Тому Ютуб навмисно зрізає ці хвилини і години переглядів. Вони ж міняють правила і вас не попереджають. От і все, так і живемо, шановні українці. Тому привіт тим хейтерам, які пишуть, що я там на комусь наживаюсь. Я просуваю свої послуги, які коштують грошей, і вирішую проблеми людей. А ви в своєму житті щось зробили? Я не думаю, що ви щось зробили. Ви ж теж свої послуги комусь продаєте правильно в реальному житті. Ви ж ходите, щоб купити хліб. Він же не безкоштовно. Ви його берете в магазині, правда? Тому розказувати про те, що це все повинно бути безкоштовно, як і робить Мар'ян, він це робить не безкоштовно, повірте. Все одно він отримує з чогось гроші. Він же не Святим Духом питається і харчується. Правильно? Правильно. Навіть ті, хто там розказує, що можна там набрати якихось, як сказати правильно, 100 тисяч підписників, мільйон підписників. Для цього потрібно як мінімум 10 років свого життя. Від 5 до 10 років, щоб навіть набрати тих 100 тисяч підписників. Я свої 6 тисяч підписників набрав за рік. От уявляєте, що щоб набрати 100 тисяч, це взагалі скільки потрібно років? Якщо не вкладати гроші. Я вкладати гроші в YouTube не буду. На просування YouTube каналу. Взагалі жодних грошей в просування я не буду. Дармоїдам з YouTube я не буду платити за те, що вони блокують рекламні кабінети в Google AdSense. Та не переводять мої чесно зароблені гроші в рекламному кабінеті в Google AdWords, так, Ads, так званий. Вони ж це не роблять. Там 9,40, 9 доларів 40 центів в рекламному кабінеті.
Ну, не в рекламному, а з доходів Ютубу. От і все. Вже декілька місяців пройшло, вони не можуть перевести частину цієї суми туди. Вже більше, ніж 3 місяці пройшло з монетизації цього YouTube-каналу. І вони не можуть перерахувати частину і нарахувати частину цих баксів, щоб мені відправити пін-код. Вони спеціально це роблять, щоб не платити ці гроші. Тому я так думаю, що вони мені ці гроші і не заплатять. По крайній мірі, я так думаю. І жодних пін-кодів не пришлють. Це все Global Ukrainian Machination. Так само Global American Machination. YouTube неоднозначна організація, яка економить на довірчивих людях гроші і не платить їм. Чи ви думали, що YouTube вам щось заплатить? Ні. Вам будуть платити лише реальні люди, якщо ви їм запропонуєте свої послуги, якщо вони їм потрібні. А якщо ні, то ви нічого не отримаєте, шановні українці. От і все. Так само, як ви хліб не купите, якщо у вас нема грошей. От. А YouTube багато і не заплатить сам по собі. Це рекламна площадка для того, щоб рекламувати ваші послуги. А самі вони за рекламу деруть за рекламодавців гроші, що саме цікаво, вам дають копійки, собі забирають більшу частину, а ви залишаєтесь ні з чим там 100-200 доларів і живіть як хочете. Ну, звичайно, вони скажуть, що це справедливо. Ну, добре. Тоді питання, навіщо ви, нешановні Google і YouTube, баните виплати людей і не перераховуєте гроші в Google AdSense? Так перераховуєте, чого ви це не робите? Баните рекламні кабінети людей без пояснення причин. Нібито за порушення рекламної кампанії. А потім людина, щоб повернути гроші, вона не може це зробити. Тому що якщо це менше ніж 1000 доларів, це не коштує того, щоб витрачатися на адвоката. От якщо декілька тисяч доларів, і ви принципіальна людина, щоб найняти якогось адвоката-міжнародника і відсудити ці гроші у Ютубу і Google AdSense, тоді щось у міжнародних судах, ви потратите роки свого життя, я вам так скажу, як юрист, все не так однозначно. Хто думає, що тут можна зробити мільйони, мільярди чи тисячі баксів? Такого не буває. І тому ті, хто думає, що зараз я свій канал буду проштовхувати через рекламні кабінети, ваш рекламний кабінет забанять без пояснення причин, як це робить Facebook. А гроші вам не повернуть на карту. І це вже не поодинокий випадок, коли мені вже так писали і просили поради, що робити в цьому випадку. В цьому випадку єдина порада, якщо у вас там значна сума, звертатися до адвокатів-міжнародників. Якщо ви готові витрачати свій час та кошти, щоб повернути ваші кошти, щоб ви зрозуміли, шановні українці. Тому не все так однозначно з Ютубом та навіть Тіктоком. От візьмемо навіть Тікток. За декілька мільйонів переглядів він там платить від 40 центів до 4 доларів. Ну, може, до 40 доларів в кращому випадку. Все інше, щоб заробити на Тіктоку, потрібно, щоб вам писали рекламодавці і міжнародні бренди. Лише люди з реальної економіки. І тільки завдяки їм ви заробите гроші. А так, якщо платформа YouTube, для прикладу, там
платить гроші, це копійки, як і TikTok, як і Instagram. От і все. Тому я вирішив, що ніде я крутити за допомогою реклами аудиторію не буду, як це робив Мар'ян наш так званий, як це робить Стахів. Ви не знали, що вони крутять? Крутять, а потім поможіть, мене забанили. А хто крутив, шановні? Не ви? Ви. А ви і крутили. Так, саме ви і крутили свої канали по декілька тисяч. Ні, я нічого не маю проти там Мар'яна чи Остапа Стахіва і їх заробітку там нещасного. Але я так скажу, щоб мати стільки таку аудиторію, потрібно роки життя. От роки життя свого витрачати на це. Звичайно, це потрібно, треба, але не потрібно надіятись, що ви без вкладення грошей отримаєте мільйонну аудиторію. Такого не буде. От. Вкладуватися в YouTube канал я не буду. Стосовно чого я вкладуватися не буду, це на просування свого YouTube каналу. Жодної копійки я на просування не буду. Саме не буду витрачати, тому що це не має сенсу. Де гарантія, що Google AdSense не заблокує, чи як його там AdWords, оці організації у Google, не забанять мій рекламний кабінет. І будуть мотивувати, що я там щось не так правильно зробив. І правилами ми забороняємо вам щось там рекламувати. Все. Бо ми так вирішили, що ваші юридичні послуги і ваш юридичний канал заважає нашій шахрайській фірмі YouTube і Google. Так, я звичайно називаю YouTube і Google шахраями століття, які не виплачують людям гроші. Вже є прецеденти, до мене люди неодноразово зверталися з цього питання. Я вже консультував, що робити. І буває так, що в принципі, якщо там копійки, немає сенсу навіть рипатися. Тому що насправді, це не варте уваги, тому що ви потратите своїх грошей, нервів та здоров'я багато більше, ніж ви отримуєте тих злощасних 200 чи 100 доларів чи 500, які вам не хочуть платити. Оті дармоїди з Google, YouTube та AdSense, AdWords. Неважливо, як вони там називаються. Важливо, що вони не завжди платять. Тому що їх основна мета – вам не платити. Звісно, ви можете заробити паралельно на просування своїх послуг – юридичних, літературних, на донатах і так далі. Звичайно, шановні українці. Але ці так звані платформи, я вважаю, що як юрист, який має досвід працювання з цими платформами, великий досвід, що ці платформи шахрайські, ну в чому? Вони то платять, то не платять, то затримують виплати, то взагалі нічого не платять, то видаляють ваші YouTube-канали. От і все. Тому надіятися на те, що ось цю так звану, як нам розказують отут,
Велику зарплату за 36 доларів 16 центів. Потім вона перетвориться на 100 доларів. До кінця року я, можливо, отримую цю виплату, яка буде составляти десь приблизно, ну я так думаю, десь приблизно буде составляти 70 доларів. Ну і що ті 70 доларів? Це взагалі не про що. От. Але знайдуться великі гуру, які скажуть, що можна вийти на 4, 10, 20 тисяч доларів. Не вірте, вони вас найобують. Ви не будете заробляти стільки грошей без вкладень. І не факт, коли у вас буде. І не факт, що при вкладеннях ви будете заробляти якихось 10-20 тисяч доларів. Щоб заробляти таку суму хоча б за один ролик, шановні українці, потрібно вкладувати дуже багато грошей в рекламну кампанію. І де гарантія, що ваш рекламний кабінет не забанять на Facebook чи інших рекламних мережах без пояснення причин. І потім ви будете бігати по всяких адвокатах та юристах. Врятуйте нас, наші гроші поверніть. Саме так. Звичайно, є спеціалісти, які повернуть вам ваші гроші. Я взагалі один із небагатьох юристів, правозахисників, хто піднімає цю тему взагалі. Тому що багато хто з ютуб-блогерів про це мовчить. Правозахисників, чому ви мовчите про ці проблеми з ютубом, я не знаю. Звичайно, я там чув, що так зване Стахів теж скаржиться, що на ютубі він не може заробити. Йому відключають монетизацію. Стахів, якщо ти мене чуєш, я до тебе звертаюся. Ти там не єдиний, кому відключають монетизацію. Тому не з Києвою. От. Щоб ти знав разом з Мар'яном і Багнетом Нацем і інші правозахисники так звані. Ютуб не тільки вам відключає монетизацію. Він сам як шахрайська фірма. Що хочу, те й роблю. Хочу на ролик, включу монетизацію. Хочу, зроблю обмеження. Хочу, зроблю вічну перевірку на ролик. І у вашому ролику не буде жодної монетизації, поки йде перевірка. От і все. Так, звичайно, ви зможете подати апеляцію. Але вона може бути роками розглядатися. До речі, мені вже писали люди, правозахисники в Україні, що таке в них подібне було. І вони не можуть вирішити цю проблему. Ніяк. Як і вивести перші 100 доларів. І ніяк це не вирішувалося. Взагалі ніхто не може їм допомогти. Я прийшов до такого висновку, що бувають, на жаль, такі ситуації, коли навіть перші 100 доларів ви не зможете ані заробити, ані вивести з Ютубу. От і все. А ті, хто там розказує, що можна вивести чи заробити на Ютубі на цьому рекламному кабінеті, ні, це брехня. У більшості випадків. Саме в більшості випадків це брехня. На послугах ви заробите і на прямій рекламі з прямими рекламодавцями в обхід Ютубу в ваших роликах набагато більше, ніж якісь євроценти, які ви будете чекати півроку. А вам потрібно жити тут і зараз. Правильно, правильно. А комусь потрібно ще кормити своїх дітей. Тому не все так однозначно з Ютубом, Тіктоком та іншими соцмережами, які там типу платять. Копійки платять.
От якщо ви взаємодієте з рекламодавцями напряму, ви щось заробите. Реальні гроші. А оті віртуальні копійки, я так пропоную Ютубу запіхнути себе туди, куди їм треба. Як кажуть, хай вони подавляться оцими 36 доларами чи 100 доларами. Це так їм на чай. Ще не факт, що вони мені заплатять ці 70 доларів, як вони там кажуть. Гроші не перераховують. І я ж юрист, я ж знаю, що вони займаються невиплатою грошей. Звичайно, можна написати на них там кримінальну справу, що вони займаються там шахрайством. Але не факт, що в Америці за якихось 70 доларів вони щось будуть розслідувати. Там, здається, Трамп підписав, що при крадіжці навіть 2000 доларів садити в тюрму не будуть. Ну, щоб ви розуміли масштаб проблеми. Тому надіятись на те, що вам YouTube щось заплатить, це ще не варіант і не факт. Далеко не факт. Якщо тобі потрібна юридична консультація зі звичайного права або відповідь на юридичне запитання, це коштує 300 гривень. Розгорнута відповідь коштує від 500 до 1000 гривень юридична письмова консультація. Консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів. Консультація стосовно теми ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні випадки коштує 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Складання заяви в суд коштує 1000 гривень. Складання позовної заяви в суд 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Підписуйся на цей YouTube канал. Поширюй це відео в тренди YouTube. Доб'ємо до 10 тисяч разом. Став лайки, вподобайки. Репости це відео в соціальних мережах. Разом до перемоги. Якщо хочеш стати спонсором каналу, нажми кнопку «Спонсорство» в описі до відео. Якщо в тебе є юридичні запитання до мене стосовно вашої справи чи будь-якого запитання, звертайся на електронну пошту, яка вказана в описі до каналу і в описі до кожного відео.